Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Вже сьогодні о 20:00 на телеканалі ТЕТ гучна прем'єра. Легендарна Ліга сміху повертається. Звісно ж, ми побували за лаштунками нового сезону. Він присвячений не лише гумору, але й волонтерству. Бажаю здоров'я, хлопці. Так, дивіться, ось ключі від тачки. Вона стоїть отам от біля дерева за кілометр. Все. Дякую за вашу роботу. А чаю попити. Ліга сміху – волонтерський десант. Поки війна триває, улюблений гумористичний проект називатиметься саме так. Лігосмішники більше не борються за кубки. Вони борються за можливість особисто відправити допомогу на фронт. Так було в першому сезоні волонтерського десанту, так буде і в другому. Ну, такі часи, класичний формат навряд чи не на часі. Класичний формат не на часі. Я вважаю, до перемоги він буде не на часі, тому треба було щось таке придумати. В першому сезоні були ті команди, які пережили і окупацію, і обстріли, і жили і в землянках. Ну, коротше, як все населення України, яке пережило повномасштабне вторгнення. А в другому сезоні є більш молоді команди, які теж перетворилися на волонтерські об'єднання. І вони теж будуть змагатися за місію передати військовим автівку на фронт. В новому сезоні глядачі побачать як і нові обличчя, так і уже улюблених гравців. І не лише серед команд, а й серед журі. Настя Оруджова з Тріорізні, Ірина Сопонару з Вінницьких, Влад Курен з ветеранів космічних військ, Тарас Стадницький з VIP Тернопіль, Іван Кухарчук з 30+, Олександр Степаненко з «Відпочиваємо разом». Усіх цих людей колись Ліга сміху зробила зірками – а зараз посадила в суддівські крісла. Молоді тренери налаштовані рішуче, хоча не приховують. У старожилів також є чому повчитися. Ну, єдине, що от треба, напевне, знаєте, отакий от досвід в таких штуках, як оце Полякова, Потапа, це, знаєте, робити якісь, знаєте, такі робити якісь оці інтриги, знаєте, інтрижки такі, щоб було цікаво за членами журі, з тренерами спостерігати. То ми ще навчимося, і ми таке... Видимо, що ой-ой-ой. Побачать в суддівських кріслах глядачі і Ігоря Ласточкіна та Стаса Боклана. У парі з Євгеном Кошовим ведучим стане Віктор Розовий, колись гравець команди Загорецька, а сьогодні військовий Збройних сил України. Відпустка у мене відпустка, я в відпустці на роботі. Минулого разу на першому десанті його не було, я відкрию тайну, він сам не приїхав, він не зміг покинути своїх хлопців і відмовився сам. А цього разу в нього так співпало відпустка, і він задоволений, ми щасливі. Колись творці Ліги сміху привчили українців проводити вечір п'ятниці з ними. Нехай ця традиція продовжує жити навіть в такі складні часи. Вмикайте телеканал ТЕТ щоп'ятниці о 20:00.